В Одесі пролунав вибух на відкритому майданчику ресторану біля моря. За даними поліції, спрацював пристрій потужністю 200 грамів у тротиловому еквіваленті. Незначне поранення отримав випадковий перехожий, йому надали допомогу на місці. Пристрій був радіокерований та не мав смертельно небезпечних елементів ураження. Утім, кримінальне провадження відкрито за статтею «Замах на вбивство». Правоохоронці розглядають кілька версій, серед яких і бізнес-конфлікт. В настоящее время проводятся неотложные мероприятия по установлению очевидцев взрыва. На данное время пострадал один человек, у которого есть касательное ранение руки. В настоящее время проводятся неотложные следственные действия.